хмельничанин Сергій – спортсмен. Сьогодні прийшов з учнями до Центрального парку імені Чекмана потренуватися. Дистанції намагаються дотримуватися. Каже, не проти карантину, але вважає, що фізичні вправи на свіжому повітрі сьогодні навпаки корисні для здоров'я. Люди ходили толпами, пересувались, не думали, да, зараз треба запобігати. Чи дотримуєтесь ви? Ми дотримуємося, да. Стараємось в парку ходити по одному, перебіжками. Да, але без спорту теж важко вдома сидіти. Так, так що маски одягаємо, коли заходимо в магазини, якісь заправки, там без потреби не, в місто не ходимо, а так от для того, щоб якось розрухатися, то от збираємося поодиночки там і займаємося. Зазвичай поліція проводить профілактичну бесіду, каже інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. Додає, бувають і винятки. Патрульні вже документували порушення, такі складали протоколи за збір великої кількості людей. Вчора за новою постановою Кабінету міністрів складено протокол на священика за те, що було богослужіння, більше 50 осіб зібралось і притягнути до відповідальності. Складений протокол направлений до суду. Марія Брилко додає, прогулятися з дитиною візочком можна парком, але недовго. Мама може вийти прогулятись. Так само ми маємо право ходити в магазин, тому що це є нагальні потреби, які обов'язково треба, ну, це має бути. Я, діти маленькі, якщо це півгодини десь, де нема людей, я вважаю, що це за це ніхто до відповідальності не притягне. Обов'язково маски мають бути, але це безпека. Не згоден з постановою Кабміну хмельничанин Юрій. Вважається порушенням конституційних прав людини і в разі складання протоколу оскаржуватиме його в суді. Звернути до суду, буду захищати свої права в суді юридично. Без всяких, як це сказати, без порушень. Чим будете мотивувати? Здоровим глуздом і законами України. Звісно, що треба бути обережним. Ближче до людей не підходити на 1.5 метра, тобто дотримати всіх необхідних норм, не порушуючи свої права і чужих людей, захищати здоров'я і свої чужих людей. Але, як вам сказати, тут є незістиковочка, тому що парки – це потреба для здоров'я. Це не можна людей не пускати в парки. Це суперечить будь-яким здоровому глузду, не тільки закону. Питання запровадження жорсткіших умов карантину доволі дискусійне. Такої думки адвокат, експерт з питань правової політики Максим Костецький. Фактично вводяться вже, зокрема, і новою постановою Кабінету міністрів України, якою були введені додаткові жорсткі обмеження стосовно пересування населення. Ті обмеження, які передбачає фактично виключно режим надзвичайного стану. Тобто виникає парадоксальна ситуація. Режиму надзвичайного стану немає, а обмеження вводяться. З одного боку, це нас рятує від, скажімо так, додаткових ризиків, які несе в собі режим надзвичайного стану. З іншого боку, ми маємо ситуацію, коли без введення режиму надзвичайного стану фактично законність рішень органів державної влади і органів місцевого самоврядування підважується, тому що вводяться ті обмеження, які не передбачені законодавством в даному режимі правового стану, в якому ми зараз функціонуємо. В законі немає чітко прописаного визначення поняття громадське місце, каже адвокат. Додає, якщо одна людина йде вулицею без маски, чи її шлях до конкретного місця пролягає через парк, це не є порушенням нових вимог Кабміну щодо карантину. Ви можете чітко, абсолютно спокійно стверджувати, що ви проходити через дану територію з конкретним умислом і ціллю добратися до іншої точки, яка знаходиться поза даним парком, і цей парк виключно перебуває на вашому шляху. Адміністративна відповідальність в даному випадку може бути встановлена тільки тоді, коли ви порушуєте чіткі вимоги, які були встановлені постановою Кабінету міністрів України стосовно карантину. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.